Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що знає, хто телефонував до Залужного. Відразу після цього дзвінка був приліт по штабу, де було десятки поранених, загиблих і без угла. Знає, але мовчить про це. Вони всі будуть сидіти, або їх чекає доля Януковича. Терпіння військових лопнуло. Без углу зрадницю ОП вже схопили за горло, вона не має як відступити. Трохи думок в голос. Якщо вірити безумному рупору ОП, то все добре, що відбувалося на фронті. Наприклад, харківська операція – це заслуга Сирського, пише телеграм-канал. Канал Борислав Береза, далі мовою оригіналу, і, звісно, Зеленського, який мудро опікував командуючого сухопутних військ та відповідаючого за ТЦК, мобілізацію, створення резерву та оборону Бахмута. А все погане, то Залужний. Бо це ж саме Залужний винний у тому, зокрема, що була саботована ракетобудівна програма, що було розмінування півдня України, не був вчасно введений президентом ІВР військовий стан, не була вчасно оголошена мобілізація. До початку повномасштабного вторгнення було розвернення військ та багато що ще. Було розведення військ та багато що ще. Мабуть, що Залужний винний у тому, що Зеленський в 23-му році публічно відмовився проводити велику мобілізацію та навчання, чи ні. Про це нам повідомить без угла торпеда, коли ВП вирішить, у чому ще можна звинуватити Залужного. Але якщо керуватись такою логікою, то легко припустити, що прибравши Залужного, позбавитися і всього негативного та залишивши у веденні війни лише все добре. І це значить, що ми повинні були побачити покращення в управлінні військами, у ситуації на фронті, у побудові оборони та у плануванні операції, але аналіз ситуації з Авдіївкою, Вовчанським, Вугледаром говорить про інше. Тому вже прийшов час визнати, що була не лише скоєна помилка, а був прибраний з сутої, завдяки кому Україна не лише відбувалася, але й новини з фронту були геть інші, ніж після того, як його зняли. І це при тому, що його можливості були обмежені багатьма факторами. До речі, наші західні партнери попереджали найвеличнішого політичного діяча сучасності по версії Єрмака, що звільнення Залужного призведе до проблем і негативним ситуаціям на фронті. І сьогодні варто визнати, що вони були праві. А Зеленський помилився, і не лише у цьому, але він це ніколи не визнає, тому що не здатен на це. Доведено багатьма фактами і шашликами теж, але і без визнання помилок, без роботи над ними і без виправлення цих помилок ми не переможемо. От це і є головною нашою проблемою, рішення якої поки я не бачу. Політолог Сергій Марченко вранці зазначив наступне: після падіння Вугледара постійного просування росіян на різних ділянках фронту і масового СЗЧ, про що вже кілька місяців відкрито говорять причетні до армії, виникає питання, для чого знімали Залужного. Рота Мар'яни, офіс гавкав, що Залужний совєтський генерал, який воює м'ясом, провалив великий наступ рятівництва. Що взагалі п'яниця і паркетний генерал? І ось Залужного нема. І що стало краще? За півроку втратили Авдіївку, Вугледар. Обидва укріпрайони успішно тримали з 14 року. Але правда в тому, що втрата Авдіївку, Вугледара – це не тактичні, а стратегічні поразки. Після втрати Авдіївки ми вже не контролюємо ствольною артою Донецьк. Тепер в окупантів там зручний тил, де вони відновлюються, накопичують сили, ремонтують техніку. Впевнено, крокуємо до втрати фортиці Покровськ. Може, навіть хтось з придворних артистів пісню про фортецю Покровськ напише. І хочеш не хочеш, а виникає питання, чи було все так погано, якби Зеленський не звільнив Залужного і з ним 20 бойових генералів. Бо як не крути, за Залужного не було таких втрат, і можна багато говорити, що ситуація на фронті залежить не тільки від Залужного, а від багатьох чинників. І це дуже неприємне питання, бо відповідь всім відома. Це було політично мотивоване звільнення надто популярного генерала, яке не мало ніякого відношення до його кваліфікації роботи. Це було звільнення, яке принесло політикам політичні дивіденди за рахунок втрати нашої землі і втрати людей. Так не повинно бути. Армія – це не Верховна Рада. Відібіться хоч від неї зі своєю втратою політикою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновка кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.